Чи подобається містянам оновлена площа перед музеєм писанкового розпису? Нагадаємо, кілька місяців тривали ремонтні роботи, і ось тепер є змога оцінити зміни, які відбулися тут. Зокрема, усю площу встелили бруківкою, в центрі виклали логотип міста. Ймовірно, роботи ще не завершені, бо за проєктом повинні ще бути ліхтарі, лавочки, сміттєві урни. То що ж коломияни думають про оновлену площу? Дивіться. Подобається, так, нічого. Гарно було, як були квіти. Трошки без зелені більше, але частенько. Дуже гарно, бо це осінь, зима, навесні буде зелень, будуть квіточки. Ще дуже не роздивився, але нормально. Мені подобається, досить гарно зробили. Гарненько, частенько, приємно дуже. Дуже гарно. Дуже подобається. Не замало вам тут зелені? Бо попередньо були туї, були троянди, були квітники. Ви знаєте, що як розцвіте, буде дуже гарно. Так що виросте, буде прекрасно. Може бути. Якщо порівняти кілька років тому, коли гарно ці будуть квіти, так, особливо трояни, то досить було гарно. Зараз вони так трошки це довели до такого, що ну нема тої краси, що було. Але практичність є, тому що велика територія для людей. Але хочеться все ж таки живого, живих дерев, насаджень, квітів, звичайно. Дуже гарно вийшло, давніше було гірше. Зараз зроблять дерева нові, коли буде весна, листя буде файне. Краще стало набагато. Чи не замало вам зелені? Та супер, тут все файно. Та я любуюся. Такий файний будинок, я його не виділа. Тут все було за тими парканами. Це, я думаю, де я попала? Це в Коломиї чи де я є?